Ось його чоботи. Вони, крім болота, не бачили нічого. Високі та витоптані. А ось і їхній власник – Костянтинович. Він нині не в гуморі, бо ж ми заважаємо йому працювати. А він звик до тиші і самотності. Під суворим наглядом тут кожна аварійна труба. Від його пильності не сховатися нікому. І знову аварія, котра за рахунком Костянтинович сказати не може, тож їх не злічити. Він просто, стиснувши зуби, латає кожну трубу з аварії. І так вже 43 роки. На одному робочому місці камінь мохом обростає. І так ми як прийшли тут, привикли, так і працюємо по сьогоднішній день. Ну, не сказав би, що легко, і не сказав, що би важка. Ми вже до цього привикли, і так ми працюємо. Так як тут, то це постійно. По коліна, постійно у грязі. Так що, але нічого, Бог добрий. Бог здоров'я дає. Щоб будеш жалітися, що тебе щось болить. Саме лучше йдеш на роботу, тобі нічого не болить. Немає води. Почувши ці слова, він як солдат хутко одягає форму і вирушає на місце аварії. Найбільший латок на Дістровському водогоні, який ремонтує ще 79-го року. І хоч це тимчасовий захід, але коли йдеться про забезпечення людей, цей чоловік робить все можливе. Буває, по дві доби корпається у воді, поки інші пишуть злісні коментарі у соцмережах. На таких людях тримається підприємство, тримаються бригади, і він передає свій досвід, неоцінений досвід зараз молоді. Найскладніші ремонти, які в нас відбуваються, найскладніші аварії, ця людина їх може полагодити і може якісно це зробити. Цього разу працівники водоканалу викликала Марія Васильівна. Каже, востаннє цю трубу міняли, коли їй було 17. Зараз жінці майже 80. Вона пильно контролює роботу бригади і Костянтиновича, зокрема. Подвір'я заляти водою. По цій дорозі йде метрова труба. Метрова. Там страшенний напор буде. А я кажу до них тоді, що в той час, що в той час. Що я дитина? Кледа таку трубу. Костянтинович не сперечається. Каже, якби труби не були такі зношені, аварій було б набагато менше. Втім, до нарікань зізнається вже звик. Тож у відповідь просто береться за роботу. Коли дзвонять, приходимо на роботу, переодіваємося і, як кажуть, у бой. І днем, і ночі, і, ну, коли визивають, вихідний, не вихідний, у нас нема. Ми як служба наша така. Людям містові треба дати воду. Сам живу на етажі, і як без води, то дуже важко. За плечима Георгія Костянтиновича чимало успішних проєктів. Він створив унікальне устаткування для розморожування поліетиленових водопровідних водів, що дало змогу зекономити підприємству чимало коштів. До непростого графіка чоловіка звикли рідні. Дружина постійно передає йому лотки з їжею. Хоча він, зізнається, часто запрацювавшись, поїсти забуває. Цю трубу відремонтував і сміливо знімає робочу форму. Та від'їхавши лише десяток метрів, бачимо чергову аварію. Отік води центральною дорогою. Приїхаємо ми під дома, коли ми працюємо. Виходять, люди сваряться, ругаються. Ну, і деколи нас нерви здають, ми з ними ругаємося. Але, слава Богу, все проходить. Чоловік більшість свого часу працює у болоті. Не жаліється. Був впевнений, найважче зараз нашим хлопцям на передовій. Побажаю Україні, скоріше за все, миру. Миру, миру і ще раз миру. Ольга Лучик, Ігор Ріга, Чернівці, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».